Форма чорниці у Харкові. Тут у самому серці міста на Майдані Свободи головну українську колядку заспівали в понад 1000 голосів. Приєдналися до флешмобу і в Європі. Вертепфест проходить у Харкові вже втретє. Сьогодні колядники влаштують етновечорниці. Тетяна Доцяк із подробицями. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. На кожному розі щедрують, з Новим роком вітають. За мить Майдан Конституції перетворюється на масштабну різдвяну вечорницю. Це колективи з Харківщини, а це щедрувальники з Прикарпаття. Малі в костюмах Діви Марії, Йосипа, вишиванках. 60 колективів чи не з кожного українського міста. Від заходу до сходу країни привезли до Харкова свій вертеп. Нас тут тепло приймають, тому ми третій раз вже тут приїжджаємо слід до вас. Насправді дуже приємно, що люди з захопленням слухають наші українські колядки, наші такі традиційні вертепи. Із самого ранку колядники щедрували по всьому місту. У шпиталі, лікарнях, дитячих будинках. І вже вдень збираються разом для святкової ходи головною вулицею міста. Бо прийдуть до тебе. Ніж ходи Майдан Свободи у самому серці Харкова. Разом співають головну українську колядку. Такого у Харкові ще не було. Нова радість стала в понад 1000 голосів. Оцей одночасний спів, він об'єднає всіх українців і тих, хто підтримують українців. І що ця спільна коляда, цей український спів, він зробить такий, як купол добра, любові і миру і підтримає всіх тих, хто підтримує Україну, де б вони не знаходилися у світі. Уперше до флешмобу приєдналися колядники із-за кордону. У Польщі, Німеччині, Великобританії, Чехії, Нідерландах та Австрії українська колядка лунала в 9 містах Європи. Одночасно з Україною там вітали з Новим роком і Різдвом Христовим. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв. Факти. ICTV.